У Дніпрі будують четверту чергу полігону твердих побутових відходів «Правобережний». Роботи розпочали місяць тому. Новий об'єкт стане вдвічі більшим, ніж попередній – 7 гектарів. Він зможе приймати сміття впродовж 5 років. Четверта черга в 3 кілометрах від житлових будинків у районі Діївки. «Правобережний», кажуть підрядники, будується з дотриманням усіх санітарних норм. Наразі копають ґрунт і почнуть укладати спеціальні бентонітові мати. Вони потрібні для очищення підземних вод від сміття, тобто будуть виконувати функції фільтрів. Згодом тут планують побудувати і сміттєпереробний комплекс. Нагадаємо, навколо полігону «Правобережний» тривали гучні скандали. Мешканці Діївки були проти його використання і вимагали закриття через жахливий сморід і нескінченні хвороби. Місто 73 мільйона – це у нас по проєкту і смітам. Робот на зняття ґрунту і укладку бентонітових матів, не считая инженерных конструкций, это ливневок, очистных споруд и так дальше, надо порядка 30 миллионов. Из этих денег нам выделено пока что только 8 миллионов. Заключается все в финансах. Финансов пока выделения мало у нас. Техника у нас уже, конечно, старенькая. Но мы стремимся, чтобы сделать.